це що таке? Романна написала. Писака грьобана. Ані руш, міліція! А що, то була народичка? Задовбала. Сподіваюсь, це число кохання? Не боїшся мене, страшної людини! Пента що? Пентакарбонін заліза. Рівність, єдність, сила! Стояти! Заарештуйте мене, будь ласка, я вас дуже прошу! Кажу ж вам, шукайте інших підозрюваних. На тебе й слідчі. Вітаю, я Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. 2008 рік. У самому центрі Києва знайдено мертвим впливового бізнесмена, колишнього політика Захара Гарольда. Віце-президент промислово-фінансової групи «Олімпія Плюс», власник торгових центрів «Вернісаж» та «Лібран», будівельної компанії «Гарольд Еліт», готелю «Гарольд Гоу», засновник освітнього центру «Майбутнє». Чоловік був благодійником та меценатом і у бізнес-колах мав репутацію високоосвіченої та серйозної людини. Разом із бізнесменом на квартирі, яку він винайняв, загинула і його супутниця. І хоча злочинець спробував видати все за нещасний випадок, слідчі швидко зрозуміли – це вбивство. Доброго дня! Є хтось? Чого не зачиняєтесь? Газом тхни. Отже ж роззяв. Гарольд? Цього мені ще не вистачало. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Така вже людина був Захар Йосипович. Видатна. Своїми дітьми Бог не обдарував, то він чужими піклувався. Віталій Шептун, 67 років, пенсіонер, хазяїн квартири. Якими чужими? У мене онук молодшенький, Петенька, займається в музичній школі при його освітньому центрі. То Гарольд особисто призначив йому стипендію. Так, я чув про його благодійні справи. Ми на ту стипендію хороший інструмент купили, і на конкурс виконавців він їздив до Праги. А тепер що? Школу закрили, стипендію не дадуть. І крутись як хочеш. Боже, яку людину втратив? Віталій Данилович, я вам дуже співчуваю, але давайте все по порядку. Як ви здали квартиру Гарольду? Та я навіть і не знав, що це для нього. Вчора мені за об'яву якась дівчина подзвонила. Здається, її Ольга звали. Можливо, це його помічниця або знайома. Домовились, що вони внесуть завдаток. А якщо все підійде, то заплатять за півроку вперед. От я за грошима й приїхав. То хто ж тоді мав жити в цій квартирі? Ну, певно, що не Гарольд. Казали, для дівчини. Ну, напевно, ця дівчина і є. До речі, у Гарольда є законна дружина. Та це, мабуть, якась родичка. От і зняв для неї квартиру. Максе, а що це таке? Ну, ось це забиття від падіння, а це трупні плями. І як давно вони тут лежать, Максе? Задубіння вже є, а трупної зелені ще немає. Плями при натисканні не блідуть і не переміщуються при зміні положення трупа. Ну, я гадаю, десь близько доби. Це що? Виходить одразу після вселення? Угу. Хотіли попити чаю, та невдало включили газ. От і отруїлися.
Я б хоча б пальто зняла перед чаюванням. Конфорку використали найменше. Струмінь газу був досить невеликий. Проте там в кімнаті вікно було на провітрюванні. Концентрація газу збільшувалася поступово, але я впевнений, що вона не була фатальною навіть на момент приходу хазяїна. Проте є один момент, який мене трохи бентежить. Віталій Данилович, покажіть, як ви вмикали вентиль? Ну, як от? Ну, чайник стояв тут, я його зняв з плити. Потім отак було, я виключив газ. Зверніть увагу на пальці. Великий і вказівний. Власне, лише ці два відбитки і є на вентилі. А більше нема. Я думаю, його хтось ретельно протер. Макса, а є ще якісь сліди в квартирі? Ну, окрім господаря та загиблих. Я взагалі думаю, що тут зробили генеральне прибирання після злочину. Я попросив консьєржку, щоб вона тут прибрала, а ключі віддала орендарям. Ну що, треба з нею поспілкуватися. Можливо, вона когось бачила. Так, і ще раз. Ви коли сюди прийшли, чайник стояв на плиті. А це що таке? І виключив. Максе! Що? Іди сюди. Ух ти. Схоже на ковдру. Або від одягу. Це може бути зачіпка. Це ваше? Ні-ні, не моє. З інформацією було не густо, і ми покладали великі надії на висновок судмедексперта. Кур Валерій Степанович, начальник УБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. І як з'ясувалося, не дарма. Результати розстрілу були більш ніж несподівані. Привіт. Привіт. Привіт, Макси, що в тебе? Результати готові. У легенях та на шкірі потерпілих сліди пентакарбонілу заліза. І це не враховуючи ефіру і хлороформу. Пента що? Пентакарбоніл заліза. Це і є справжня причина смерті Гарольда та його супутниці. Здається, це якась диверсійна отрута, я колись про таку чув. Мабуть, у зв'язку зі смертю грузинського прем'єр-міністра Зураба Жвані у 2005-му. Тоді припускали, що його отруїли і саме пентакарбонілом заліза. Страшенно токсична гидота. По-перше, вона отруює органи дихання, а по-друге, проникає в організм людини через неушкоджену шкіру. Так а чому ти одразу не розпізнав? Зовнішніх ознак отруєння немає? Є, але часто вони схожі на отруєння чадним газом. Можливо, цим і хотів скористатися наш убивця. Ясно. До речі, у нас проблема. Ми не можемо ідентифікувати особистість потерпілої. Так, ми подали оголошення з її фото у всі можливі газети, інформації нуль. Ну, я вам, напевно, можу сказати, що стосунки між потерпілими були інтимного характеру. 100%? Угу. У нього на губах слід її помади. От вам і порядний бізнесмен. Так, а я чув, що вони вже з дружиною 1.5 роки не живуть разом. Ще щось про нашу незнайомку? Ну, хіба що у дівчини зовсім свіже нарощування волосся. Нарощування? У 2008 році нарощування волосся було новою процедурою для вітчизняних перукарень. До природної шевелюри почали додавати пасма для збільшення довжини та об'єму волосся. Це коштувало дорого, дозволити собі процедуру могли не всі. Слідчі зробили спробу через київські перукарні дізнатися щось про потерпілу, але це їм не вдалося. Нова зачіска незнайомки ще допоможе групі змінити хід справи, але це згодом. Поки що ж слідчі мусили збирати інформацію, опитуючи свідків. Це, власне, є кабінет Захара Йосиповича. Із власником квартири спілкувалася я. А що, то була народичка? Ольга Мацюк, 27 років, помічниця Захара Гарольда. Я й гадки не мала, що Захара Йосиповича є коханка.
Що ви від мене зараз хочете? У кишені вашого шефа ми виявили його телефон. Ось дивіться. Жінці він дзвонив місяць тому, а найбільше телефонував якійсь Жанні. Це є та дівчина, для якої він зняв квартиру? Ні, Жанна – це бізнес-партнерка Захара. Жанна Романівна Киценко. А які у них були стосунки? Про людське око – найкращі друзі. Але ви знаєте, то не та жінка, яка здатна на дружбу. Чому ви так вважаєте? Вона бізнесмену Льоні Рисіну теж посміхалася. Але коли той перейшов Жанні дорогу, у нього під столиком в ресторані пакет із вибухівкою розірвався. Киценко могла бути тут ні до чого. Ага, я сама чула. Захар Жанну питає. Тільки зізнайся, це ти Рисіна підірвала? А та у відповідь тільки рже і так задоволено. Кажу вам, то вона. Я ще шефа попереджала. Ваша партнерка, і так би мовити, проти вас копає. Та він відмахнувся. Голю, не параной. Наче я ідіотка якась. А я попереджала. Інформація, надана Ольгою Мацюк, багато в чому підтвердилася. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Лише за останній місяць було вбито троє прямих конкурентів Жани Киценко. Не вибухівкою. Їх розстрілювали в машинах із автомата. Висока купчастість стрільби вказувала на роботу кілера-професіонала. Убивця зникав, і знайти його не вдавалося. Ми припустили, що щоразу десь неподалік на нього чекав автомобіль зі співучасником за кермом. Ми запідозрили, що замовником була саме Жанна Киценко. Ну, подивись сама, все сходиться. Перед кожним із вбивств конкурентів Киценко та Гарольд зізвонювались. Це перше. Друге, у Захара в історії дзвінків номер, який зараз не відповідає. Цей? Так. В історії смс коротенькі повідомлення. Пасаж 20.00, Майдан 22.30. Схоже на призначення зустрічей. Кілеру. Цей Захар Гарльд зі своєю кристальною репутацією лише грав роль хорошого поліцейського, тобто партнера. Невже Гарольд та Киценко могли діяти спільно? Ну, моя версія така. Саме Гарольд наймав кілера. Він в минулому десантник, а коли вбивства були скоєні, Киценко знищила його як непотрібну ланку. Схема не нова. Ну, у цьому випадку у нас висяк. Бо ми нічого не зможемо довести. Але ми все ж таки поспілкуємося з Жанною. Можливо, вона себе чимось видасть. Ти можеш мені толком пояснити, навіщо ми сюди приїхали? Жанна не може жити у таких нетрях. А ти сама подумай. На вокзалах, в аеропортах вона не з'являлася. У київській квартирі, в офісі та у заміському будинку її слід простих. І ти хочеш сказати, що вона тут? Можливо. У списку її власності числиться ось ця хатинка. Ідеальне місце, аби сховатися. Руки!
Нам удалося затримати не тільки кілера, але й його напарницю, яка чекала в автомобілі неподалік. Після чого поспілкувалася з Жанною Киценко, в яку цілився убивця. Жінка вижила завдяки тому, що була готова до нападу і встигла сховатися, а тому отримала незначне поранення. 2008 рік. В орендованій квартирі знайдено мертвим Захара Гарольда, впливового бізнесмена, колишнього політика. Поруч виявляють і труп невідомої жінки. Хоч злочин намагалися видати за нещасний випадок, та експерти швидко встановили – пару отруїли пентакарбонілом заліза. Згідно з першою версією, до злочину може бути причетна бізнес-партнерка Гарольда, яка, за оперативними даними, могла бути організатором низки замовних убивств. Знайти жінку детективи не можуть ані на роботі, ані за домашньою адресою. Припускають, підозрювана переховується в селі, в старій хаті своїх батьків. Слідчі вирушають туди і стають свідками спроби вбивства жінки. Кілера затримують, а бізнес-леді дістає легке поранення. Її забирають на допит. Як ви себе почуваєте? Жити буду. Жанна Киценко, 50 років, бізнес-партнерка вбитого Захара Гарольда. Якби ви не приїхали, я була б мертва. Кому ж ви так насолили? Та Корню ж. Корню? Гриші Корнієнку. На ринку зараз тісно. Ми з Захаром та ще три партнери вирішили створити такий собі стратегічний альянс. Побудувати мережу в супермаркеті. А до чого тут Корнієнко? Коротше, домовились ми про ділянки. І уявіть собі, це падло. Майже усі з них пригледіли собі для багатоповерхівок. Конфлікт інтересів. Ага, конфлікт великого бабла. Я кажу мужикам, та відступіться, це страшна сволота. А вони ні, вперлися як барани. Тепер на тому світі овець рахують. Захара теж він прибрав? Ви самі бачили, всі розстрілюють без фантазії. А Захара? У вас із Гарольдом останнім часом були якісь конфлікти? Ні, не треба під мене копати. Та мені Захар майже 200 тисяч заборгував. І що тепер? Розписки лежать, а толку з них ніякого. Спитати нема з кого. А ви знаєте, ми подивилися на ці розписки. Хоч 10 разів. Кажу ж вам, шукайте інших підозрюваних. На те ви слідчі. Справжність розписок, виданий Гарольдом бізнес-партнеру, підтвердила почеркознавча експертиза. Разом з тим, отруєння Захара у квартирі, яку він винаймав, не вписувалось в низку замовних розстрілів. Поки ви їздили на хутір, я тут вивчав пресу. Сергій Миколаївич, це ж жовті газетки. А, на жаль, те, що нам потрібно, є поки що тільки у них. Ось подивіться, хто на фото. Ну, судячи з підпису до фото, співачка Селена. Угу. Світлана Потебенько, 76-го року народження. Офіційна дружина Гарольда. Я її без гриму навіть і не впізнала. Угу. А подивіться, у чиїх вона обіймах? Репера Бархатова. У своїх інтерв'ю Селена жаліється на те, що її шлюб із чоловіком розпався вже давно. І, судячи з усього, єдине, про що вона сумує, це шикарне, забезпечене життя, яким вона колись жила. Послухайте, що пише. Сержик Бархатов – діамант, який я знайшла на помийці повсякденності. Забезпечила достойну управу, і тепер ми разом співаємо. До того він, уявіть, був інженером газового обладнання. Колеги, а якщо Селена, офіційна спадкоємиця Захара Гарольда, була у змові зі своїм репером-коханцем і вбила офіційного чоловіка? А сенс? Я перевірила усі численні фірми Гарольда, записані на його родичів, а дружині після його смерті залишилася дірка від бублика. І Світлана Селена могла про це нічого не знати. Тож, колеги, шукаємо Бархатова. І Селену. Працюємо. Селени та її коханця Бархатова вдома не було.
Їхній продюсер назвав місця, де їх можна було знайти. Розшукуючи підозрюваних, ми негайно вирушили за вказаними адресами. Відома жінка. Зірка, можна сказати. А напилася, як дешево повіє. Так знаю. Світлана Потебенько. Сценічне ім'я Селена. 32 роки. Офіційна дружина вбитого Захара Гарольда. Головне слідче управління. Майор Покровська. Де Серж Бархатов? Вісіть вийшов. Щонечі. Вам доведеться проїхати з нами. Куди з вами не поїду? Бархата ніде немає. Відвідуйся. Її по факту теж. Захара вбила я. А де Серж Бархатов? Це він був вашим спільником? Я сама. Заарештовуйте. Спочатку розкажіть, як вам це вдалося. Я отруїла його. Чим? Вмкнула газ, коли він спав. І та його дівка з ним. Припустимо, ви все дізналися про злочин тільки з газет. І зараз 100% нам брешете. Навіщо? Вам же треба на когось повісити це вбивство. Буде ще одне розкриття. Заарештуйте мене. Заарештуйте мене, будь ласка, я вас дуже прошу! Але ж ви знали про величезні борги вашого чоловіка. Я знала, кому він винен ці гроші, які методи використовують ці люди. Ви розумієте? Ви розумієте? Сержику нічого не казала. Хотіла наостанок розвіятися, гульнути з горя. Заарештуйте мене, будь ласка, за будь-що. Рятуйте від катування смерті. Де ви були із Сержем 3 березня 17 до 20 години вечора? В Борисполі. Ми співали на корпоративі на ковбасному заводі. Потім пили з директором заводу «Віскар». Після того на ковбасу дивитися не можу. Добре, перевіримо. Навряд чи вашому чоловікові подобалося, що ви роз'їжджали по ковбасних заводах. До речі, а чому ви з Гарольдом офіційно не розлучені? Та ми планували розлучитися, коли в мене з'явився Сержик, а в нього ті кралі одна за одною. Ця теж? Ні, цю не бачила. А чекайте. Якби ви не сказали, я б ніколи не впізнала. Це його останнє. Як звати, звідки? Та я її бачила один раз. А хто вона? В будь-якому разі він не планував вдруге одружуватися. Саме тому ми, власне, не розлучилися. То він оформлював американську візу, то я британську. Там краще, щоб тебе на батьківщині щось тримало. Майно або шлюб. Коротше, той штамп нікому не заважав. Хто ж знав, що так вийде. Алібі солодкої парочки Селени та Сержа Бархатова підтвердилося. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Щоб вийти на нові версії, ми знову дали фото невідомої потерпілої в газети і в усі відділення міліції. Тільки тепер над зображенням обличчя, спотвореного синцями та трупними плямами, в фотошопі попрацював спеціаліст. І це дало результат. І
Руся дуже оптимістична людина була. Весела. Досить не можу повірити в її смерть. Олена Паскаренко, 35 років, сестра вбитої Ірини Паскаренко. А вона жила тут, у вас? Бувало, що і тут. Принаймні, коли поміняла квартиру та переїхала. Ми разом з Черкас. Думала, будемо удвох жити. Але ваші очікування не виправдалися. Іринка ж, не ж творче життя було. То у колег, то у подруг зависала, переїзди постійні. Сюди вона приходила тільки Романа свої посади. Сяду отам, а ти настукую по клавіатурі Романа життя. Дивно. Виходить, Ірина була досить публічною людиною. А ми вже і не сподівалися ідентифікувати її особистість. Я її сама ледь пізнала, ось дивіться. Це ж зовсім дві різні людини. А потім бачу хрестик на шиї. Мене такий самий бабуся подарувала. А в чому причина такої радикальної зміни зовнішності? Хто знає. А можливо, через те, що в неї з'явився новий чоловік. Вона казала, що він багатий. Казала, що це справжнє кохання. Тільки ім'я у секреті тримала. В Ірини були вороги? Вона з кимось конфліктувала? Хіба що колишній. А як його звати? Юрій Томенко. Він також Черкас. Ми з ним в одній лікарні працювали у сусідніх відділеннях. Спочатку в них все було добре з Іринкою. Юра переїхав до Києва, забрав Іру із собою. А від хірургії відмовився. Пішов якийсь бізнесмен чи щось таке. А потім в них щось сталося. Сварка якась чи що. Тоді він ще Ірину з дому вигнав. Тобто стосунки були не найкращі. Іра була дуже на нього зла. А якось нещодавно стоїмо ми біля лікарні. Кажеш, що так лише не треба. О, Юрко! А що ти тут так пізно робиш? Не зраджуєш своїм традиціям, так? Я до Петровича приходив. А тут ти. А я написала новий роман і зробила тебе головним героєм. Це невже? Так, навіть ім'я не змінювала. І про що ж твій роман? Та так, про твій незаконний живодерський бізнес. В сенсі про мій бізнес? Та ти страшна людина. Я всю брудну справу про тебе знаю. Ах, ти ж писака недороблена. Ти коли у мене на шиї сиділа, навіть не цікавилася, звідки ці гроші? А тепер романи пишеш? Не боїшся мене, страшної людини? Добре, що міліціонери тоді поряд проходили та його забрали. А ви після того ще бачили Юрія? А як же? Якраз через день. Повертаюся додому з чергування. Я зараз у лікарні працюю. Ляглася відсипатися, аж чую. Ти що тут робиш? Роман нам написала, писака грьобана. Це в цьому комп'ютері Ірина зберігала свій роман? Так. Ніхто його вже не прочитає. Скажіть, як ваш колишній зять потрапив до квартири? У нього були ключі? Господи, та просто замок виламав, та й все. Дільничий казав, що це справа декількох хвилин. Дивні для хірурга вміння. Та Юра перед тим, як вступити до медичного, слюсарював. Він навіть ще жартував, що коли травматологом працював, слюсарює, та тільки на кістках. Ви вже заяву до міліції подавали? Так, і дільничий вже приходив. А потім пішла у відділення щось там підписувати. Поки стояла, коли мені перепустку давали. Дивлюся, оцей ваш стенд розшукується. Я гадала, що Іринка може щось накоїла. Скажіть, а ми можемо все це забрати з собою? То ви зараз не знаєте, де ваш зять? Хто зна? В
Слухай, Юлю, здається мені, цей Юрій Томенко проходив нас по справі Станіслава Дашка десь півроку тому. Чому там його звинувачували? В проведенні дослідів над людьми? Незаконна торгівля органами і примусове вилучення їх для подальшої трансплантації. Гучна була справа. А, тож його посадили? Та де там? Хлопці поїхали на затримання, а там замок вирвано, квартиру начебто пограбовано, Дашка вбито. А Томенко? А Томенко проходив по справі як свідок, бо жодних зачіпок на нього не знайдено. Зрозуміло. О! Що в тебе, Ден? Нашим айтішникам вдалося відновити дані з комп'ютера Ірини. Ось з перших сторінок вже видно, що Томенко було чого боятися. Ірина накопала чималий кривавий компромат на свого колишнього. Тобто ти хочеш сказати, що коли Ірина дізналася про справи свого чоловіка, вона замість того, щоб прийти до нас, почала писати роман? Вирішила розправитись своїми методами. А де ж Томенко? Та ми вже всіх на вухо поставили. Знайдемо. З'ясувалося, що в той самий момент колишній чоловік Ірини Пескаренко Юрій Томенко на повній швидкості мчав у бік Овруча трасою П-2. Спільно із співробітниками ДАІ нам вдалося його затримати. Бізнесмена і мецената Захара Гарольда, а також невідому жінку знайдено мертвими на орендованій квартирі. Обох отруїли пентакарбонілом заліза. Спершу підозра падає на партнерку Гарольда, та жінку саму намагаються вбити. Кілера затримують, але до розправи над бізнесменом він не причетний. Тож детективи шукають далі і встановлюють. Хоч меценат і розійшовся з дружиною, проте офіційно розлучення оформити не встиг. Отже, з його смерті жінка могла мати зиск. Підозрювана у злочині зізнається, але подробиць повідомити не може. Це вказує на те, що дружина бізнесмена себе обмовляє. І незабаром з'ясовують чому. В тюрмі вона хоче сховатися від кредиторів. Адже спадщини після смерті Гарольда вона не одержить. Тим часом ідентифікують незнайомку, яка загинула з бізнесменом. Це письменниця Ірина Пескаренко. Можливо, вбити хотіли саме її, а Захар став випадковою жертвою. Мотив помститися мав її колишній чоловік. Його затримують. Просто вирішив проїхати з вітерцем. Так вас же затримали майже на кордоні з Білоруссю. Я вільна людина у вільній країні. Ви можете мені нарешті пояснити, чого мене сюди привезли? Юрій Томенко, 36 років, колишній чоловік убитої Ірини Пескаренко. Не робіть вигляд, що ви не знаєте. Після того, як ви посварилися зі своєю колишньою дружиною, її вбили. Не бачу жодного зв'язку між цими двома фактами. Після того я її навіть і не бачив. До речі, я в газеті читав, що в квартирі вона була разом з чоловіком. Це правда? А що вас так дивує? Бо після нашого розлучення Ірка пішла у лесбійки та феміністки. Невже? Я завжди вмів справити на жінку незабутнє враження. Вона навіть брала участь в акціях «Фемен». Чули про таких? «Фемен» – український та міжнародний громадський рух, незареєстрована громадська організація. Почала діяти у 2008 році, стала відомою з середини 2009 і припинила свою діяльність в Україні у 2013 році. Група «Фемен» відома своїми скандальними, епатажними і вандалістичними акціями протесту проти дискримінації жінок, корупції тощо. Під час своїх акцій активістки завжди оголювали груди. Дивно, що сестра Олена Пескаренко нічого нам не розповіла про нетрадиційну орієнтацію Ірини. Олена – дівчина традиційних поглядів. Сестра-лесбійка для неї – сором. Спочатку вона робила вигляд, що не в курсі. А потім, мабуть, сподівалася, що сестричка перебіситься. А де ви були 3 березня з 17 до 20? Дуже просто. Я тоді
біля лікарні дещо погорячкував. Менти мене забрали. А той сидів в обіз'яннику. А комп'ютер ви коли розбили? Вранці, як випустили, одразу і побіг. Ну мав же знищити той клятий брехливий роман. Слухайте, а Ірка виходить. Така стерва. Ви про що? Та баба її накачана така. Горою за неї стоїть. Ото мені фінгал поставила. А Ірка верть хвостом і до бізнесмена. Мабуть, втомилася від свого письменницького безгрошів'я, га? У нас з'явилася нова версія – убивство через ревнощі. Партнерка Ірини помстилася саме їй. А бізнесмен, так би мовити, став випадковою жертвою. Знаючи, хто наша потерпіла, через її колег, молодих письменників, ми дізналися ім'я і прізвище її подруги. Це була Христина Бойчук, поетеса, бард, відома учасниця феміністичного руху. Якщо жінка дізналася, що Пескаренко її зрадила, це могло стати переконливим мотивом для злочину. Ми вирушили до будинку на Нивках, який Бойчук винаймала близько 2 місяців. Мабуть, тут якийсь феміністичний захід проходить. Ми внучки відьом якось не вдало спалити? Чого мовчите, кажіть пароль. Христина Бойчук, 30 років, поетеса, учасниця феміністичного руху. Пароль. Рівність, рівність, сила! Стояти! Ваші бійцівські навички та й потрібне русло. А у людини має бути все прекрасно. І вірші, і удар. А я ще в армії послужу. Ось побачите. Відправивши підозрювану до відділку, ми вирішили оглянути її житло. Нас цікавило все, що могло підтвердити вину Христини Бойчук. Там нічого. У мене теж нічого. От тільки квитанція на хімчистку. Нічого собі, нічого. Забирати завтра. Допоможу в господарці. Але той самий доказ, що нам потрібен, то хімчистки не здаси. Тут я вже все обшукала. О, у сусідської бабусі такий кожну годину дзвонить, спати не дає. Добре, хоч це й мовчить. Так кришка має бути зачинена. Ану, глянь. А я знаю всі схованки, навіть людської душі. Ось тут, колеги, пентакарбоніл заліза. Ось, будь ласка. Ну і клаптик тканини, про які ви говорили. У мене все. Дякую, Максе. Будь ласка. Ми не сумнівалися. Та в мене постійно дома хтось тусить. Підкинули. І це вам теж підкинули? Квітанція на ваше ім'я? І що? Будете шукати нині залишки цієї отрути? А як ви це поясните? Ось це знайшли на квартирі вбитої Ірини Пескаренко та Захара Гарольда. Христино Олександрівно, я раджу вам щиросердно в усьому зізнатися. Я не хотіла її вбивати. Це все через те кляте нарощування. Слухай, хочу собі волосся довге. Відрощую.
Ти ще з глузду з'їхала? Це довго, я хочу зараз. Може, перуку? Яку перуку? Нарощування. Роби. І зроблю. Ти так багато заробляєш? Мене дістало економити кожну копійку. Жити в цих злиднях. Досить з мене. Слухай, Русь, я і так все, що заробляю, тобі віддаю. В мене більш немає. Я не можу більше, розумієш? Ну, будь ласка, Зорінко. Хочу нарощування, нове пальто, гарну квартиру. Та не в цій халабуді жити. Задовбало. Вона того вечора додому не прийшла. Стала гуляти. Було зрозуміло, що у Ірини хтось з'явився. А потім... А потім просто прийшла з нарощуванням і у новому пальті. Зібрала речі та пішла. А ви? А що я? Я готова була вбити ту шльондру. Але спочатку хотіла впевнитись на всі 100%. А який номер квартири? 37-ма. А ти знаєш, що кожен номер має своє сакральне значення? Сподіваюсь, це число кохання? Число натхнення. Дякую. Ти хто така? Христина, давай поговоримо. Ні, будь ласка, давай поговоримо. А де ви взяли отруду? Видно, не дарма я студенткою на Новохімі стажування проходила. Знадобились зв'язки. Подзвонила, кажу, так і так, треба реактив. Ви ж знаєте, за гроші зараз можна купити все. Але ж не на вбивство їх витрачати. Я любила ту шльондру. Останнє її віддавала. А вона мене просто зрадила. Та ще й заради чого? Якогось довбаного нарощування та пальто? То, може, варто було з нею відверто поговорити, як то кажуть, по душам? Ну, не зрозуміла. Але ж не вбивати за це. Христина Бойчук за навмисне вбивство Ірини Пискаренко та Захара Гарольда дістала 13 років ув'язнення. Конкурент Жанни Киценко Григорій Корнієнко за організацію вбивства трьох осіб і замах на четверту дістав довічне ув'язнення. Виконавець, кілер Василь Андрієнко, теж. Його партнерка Світлана Шувалова сіла за грати на 10 років.
Роман Ірини Паскаренко вийшов друком. Завдяки інформації, викладеній у творі, слідчим удалося знайти докази провини Юрія Томенка, який за участь у незаконному бізнесі з торгівлі органами дістав 11 років позбавлення волі. Це була історія одного злочину, і я, Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.